В Одеській області стартував п'ятий етап вакцинальної кампанії. Тепер кожен бажаючий одесит може отримати щеплення проти коронавірусу. Крім цього, регіональний центр громадського здоров'я отримав 21 450 доз американської вакцини «Модерна». З 24 липня вона з'явиться в одеських центрах масової вакцинації. Ми на сьогодні працюємо з «Коронаваком», працюємо з «Пфайзером», «Астразенека», іде друга ревакцинація, і також «Модерн». «Модерн» – це та сама вакцина, що й «Пфайзер». Вони абсолютно одинакові. Суха вакцина – це у нас «Коронавак». В Одеській області вакцину від «Модерна» будуть використовувати мобільні бригади для щеплення організованих колективів, які попередньо зареєструвалися в листі очікування. Одеська облдержадміністрація також планує направити всі сили на масову вакцинацію населення. Задача поставлена таким чином, щоб в кожному районному центрі був центр масової вакцинації. Із об'єднаних територіальних громад організувати підвезення на проведення процедури. Сьогодні у нас повністю забезпечено вакциною регіон. Держава отримала вже і сучасну вакцину «Модерн», так? Pfizer, CoronaVac. Це все в наявності є. В обласному департаменті охорони здоров'я повідомили, що до можливої хвилі коронавірусу вони також готові. Зазначається, що Одеська область повністю забезпечена коронавірусними відділеннями та має достатню кількість концентраторів. Зараз регіон здатен виробляти 600 тонн медичного кисню на місяць.